З Наталією Басараб ми зустрілися в її творчій майстерні. На стінах художні полотна, які жінка творила впродовж 20 років. На полицях – портретні ляльки відомих акторів. У майстерні звучить класична музика. Я завжди включаю музику, якщо я щось роблю, малюю, обов'язково, завжди з музикою. Коли почалася повномасштабна війна, розповідає жінка, в її житті наступила творча пауза. Я не малювала, нічого мені не йшло. Настрою практично весь час нема. Неможливо, я просто відчуваю. Я відчуваю, як там люди ті страдають, там вбивають. Тож так близько від нас. Колись мені бабця розказувала про війну, як стріляли, як вони в льосі ховались, той льох ще є в селі. Але я ніколи не думала, що я той льох згадаю. Це йде ніби як і по кругу. Художниця показує картину, яку намалювала задовго до початку війни. Фотографіка ще в 90-ті роки, в принципі, все було дуже нормально, але щось так символ України я собі уявила, що, ну, звичайно, що калина. І чомусь я сьогодні то побачила, що вона, от вона руки так тримає, ніби вона розп'ята. І я зрозуміла, що вона просто дуже актуальна зараз. Вона от чорно-червоні кольори, вони ніби сум, ніби щось таке є від війни, від того страдання, який зараз люди переносять, ціла країна. Після місячної перерви Наталія знову почала малювати. Художниця показує картини, які об'єднала під назвою «Україночки». Каже, любить писати жіночі образи та відображати красу української жінки. Я собі подумала, що як я намалюю серію таких дівчат, які от красиві дівчата, і є жовте і блакитне, ото колір прапора, що означає, але через квіти подати, через красивих дівчат. Вся та серія тих дівчат передана через ті кольори. Ото мені якесь таке і задоволення приносило, і якесь облегчення. Картини передають внутрішні переживання, каже художниця. В деяких картинах видно, що я все-таки не можу скрити. І очі сумні у дівчат, хоча я хотіла, щоб вони були веселі, гарні, але, наприклад, вони не мають радості. То, напевно, все-таки дівчина одна, скоріше всього, що вона чекає свого воїна. Тут самотність є, сам колір показує. От навіть і та, наприклад, така українська дівчина, вона дуже така сумна. А це картина, яку художниця віддала на благодійність. Коли її продадуть, гроші підуть Збройним силам України. Наталія каже, своєю творчістю хоче підтримати бойовий дух українських воїнів. Чому її вибрала? Ну, в неї є спокій, в неї є сила волі. Вона не сумна. Значить, все буде добре. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.